Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні подивимося на ігри квітня, яка роздала нам велика PlayStation. Отже, першою грою буде Tales of Iron. Вам доведеться грати за милого мишеня, якому доведеться врятувати королівство від загарбників. Автори не приховують, що надихалися серією Dark Souls. Тут тобі Естус, похмура атмосфера, перекати і різні види броні, які ти самостійно повинен підбирати проти певних ворогів, які виступають тут в ролі ропух, цвіркунів та інших комах. Все тут, як і у всіх Souls-like іграх. Ударив, заблокував, відійшов, знову ударив, випив Естус, перекат, знову ударив і так далі. Гарна анімація, чудове візуальне оформлення, все це вас чекає на цій грі. До речі, голос розповідача в цій грі належить Дугу Коклу. Цей чувак, який озвучував Геральда із Ріві. Він же Відьмак. Це, до речі, моя найулюбленіша гра. Я її разів 5 пройшов. Well, yeah, we've met, but that's not why I'm here. Переходимо на наступну гру, яка, на мою думку, в цій роздачі сама найкрутіша. Це Sackboy Big Adventure. Вона являється спін-оффом трилогії Little Big Planet. Ця гра порадує не тільки дітей, але й дорослих. Я її пройшов залюбки зі своєю дружиною, а вже потім добив на платину. О, окно таке. Я вмію. От этих, короче, теж всіх мочимо. Ось тут місія, щоб теж мочити всіх нам. Суть гри полягає в тому, щоб здолати злого злодія Векса, який поневолив жителів різних світів, і ви подорожуєте по 5 чи 6 світах. Саме більше в цій грі мені сподобалося випробування в'язаного лицаря. По ходу гри ви відкриваєте 15 левелів. Кожен левел складається з такої невеличкої траси, яку вам потрібно пройти на час і також ні разу не померти. Але 16, ну, вони ці траси, типу, тяжкі, здаються вам, але пройти можна. Но в кінці 16 левел відкривається, і він складається з 15 попередніх. Тобі ж вони сумуються, і у вас отака огромна здоров'яна траса, вистроюється десь на хвилин 20 забігу, і вам оце все треба пройти, там купа ловушок, ось цього-всього, і треба на час пройти і ні разу не померти. Коротше, ви тут викладаєтесь на 100% і покажете свій скіл. Взагалі, мені дуже сподобалося. Остання гра квітня – це Meat Hour Maker. По суті, весь двіший контент в цій грі створюють самі гравці. Ти можеш збудувати свою базу з блоків, платформ, оснастити її різними пастками, мобами, задаючи їм маршрути для патрулювання, і лабіринтами. Гравцю доступно 200 місць для будівництва, які потрібно купувати. Вони відрізняються розмірами і типом. Чим більше ваша база вбила других гравців, тим краще. Таким чином ви підвищите престиж і можете вдосконалювати базу. Перед кожною вилазкою вам дається можливість проаналізувати ворожу базу та підібрати певне екіпірування, проробити якусь стратегію і почати рейдити її. Бази рандомні, вам може випасти як легка база для зачистки, так і суперскладна, для якої вам знадобиться 30 разів, а то й більше, щоб її пройти. Якщо ви пройдете базу, то отримаєте винагороду, за яку можете покращувати свою базу, мобів, або купити і покращити зброю. Коротше кажучи, чим більше ваша база вбила, і чим більше ви баз захопили, і тим більше ви отримуєте всяких ніштяків, щоб покращувати свою базу, а також свою екіпіровку. І отак от продовжується безкінечно і безкінечно. На сьогодні все. Ось такі ігри роздала нам велика PlayStation. Дякую їм за це. Ну а я пішов грати в Ghostwire, вибивати платину. I'm not going anywhere.